Вітаю, ви дивитесь новини у студії Наталія Кулик. Переклад мови жестів Галина Абраменко. Зовнішнє незалежне оцінювання із географії стартувало сьогодні об 11 годині. Складати цей іспит зареєструвалося 2420 тисяч учнів та студентів Черкащини. Із них на пункти тестування з'явилося 95%. Про це Суспільному повідомила проректорка Черкаського обласного інституту післядипломної освіти Наталія Лісова. На одному із пунктів тестування побувала наша Тетяна Недбайло. О 10-й годині біля Черкаської школи номер 28 збираються учні, які планують складати зовнішнє незалежне оцінювання з географії. Ярослав Кузьменко приїхав із села Межиріч Канівського району. Хлопець хоче навчатися на археолога. Треба здавати українська мова, література, історія України і географія. Перші два вже здав. Є деякі нюанси, в основному ці дані – висота гір, площа, країн, тому подібне. Це складнувато трохи. Костянтин Перевертайло у майбутньому планує бути програмістом. Тому, каже хлопець, географія для нього – запасний предмет. На випадок, якщо не вступить на бажану спеціальність. Мені цікавий цей предмет, він не є для мене профілюючим, проте мені подобається географія, я вчу її з 6 класу, це доволі цікаво для мене. Але я буду подавати кілька заявок до вузів, де все-таки будуть приймати географію, тож для мене важливо здати цей предмет хоча б добре. Дарина Жорнова готується до вступу на спеціальність «Міжнародні відносини», тому для неї географія – основний предмет. Це один із головних предметів, який потрібен для вступу в університет. Займалася з репетитором, мій репетитор – дуже кваліфікована людина, і один із головних етапів її підтримки – це саме те, як мотивує, і мені здається, що це один із головних етапів підготовки. Підтримати дівчину сьогодні приїхала її мама. Я бажаю успіху не тільки своїй дитині, а й всім діткам. Я знаю, що це ЗНО у більшості дітей останнє, хай їм щастить в житті. Із 10.15 до 10.50 тривав допуск до пункту тестування. 11-класник Дмитро Демченко розповідає, перед іспитом не хвилюється. Четверте ЗНО вже не страшно. Вже якось останнє вже все. Сьогодні у цій школі складають іспит з географії 300 учнів. На пункті працює медичний працівник обов'язково, двоє представників з поліції охорони. Обов'язково сьогодні вже прийшло повідомлення, буде перевірка з металодетектором на наявність заборонених предметів. І 6 чергових, які спостерігають за тим, щоб був порядок на поверхах, коли діти пишуть зовнішні незалежні оцінки. Загалом сьогодні по області діє 11 пунктів тестування, де працює 406 осіб. Також процес контролюють 9 громадських спостерігачів. Про це журналістам Суспільного повідомила Наталія Лісова, проректорка Черкаського обласного інституту післядипломної освіти. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини. Відсьогодні на Черкащині зросте вартість проїзду потягами приміського сполучення. На 15,2% будуть збільшені тарифи на перевезення громадян у поїздах приміського сполучення у Черкаській області. Про це повідомляють на сайті «Укрзалізниці». Зміни у тарифах відбудуться також у Вінницькій, Кіровоградській та Херсонській областях. Причиною стало приведення тарифів у поїздах приміського сполучення до єдиного рівня по регіональній філії «Одеська залізниця». Після зміни вартості ціна повного квитка у приміському сполученні на території залізничних перевезень встановлена від 11 гривень на перші 5 кілометрів до 50 гривень на 320 кілометрів, залежно від дальності поїздки. Роботи із перекривання даху нової амбулаторії розпочали у Степанківській громаді. Стартувало будівництво медзакладу навесні цього року. Зі слів голови громади Ігоря Чекаленка, створення нової амбулаторії обійдеться у 6 мільйонів. 90% від загальної суми – кошти із держбюджету, решту 10% сплачує громада. Деталі у нашому наступному матеріалі. Цегляний фасад, що в центрі села, поблизу будинку культури – нова амбулаторія. Нині будівельники готуються вкривати дах. Створення нового медзакладу відбувається у межах державної програми. Загальна вартість – 6 мільйонів. На нас ще, крім цього, лягає 10% співфінансування від вартості медичного обладнання. На нас ще лягає підведення сюди води, світла і благоустрій території.
А це діюча амбулаторія загальної практики сімейної медицини. За штатом тут 5 працівників. Керівник закладу, лікар Віктор Гапоненко, розповідає, будівлю звели у 60-х роках. Тоді це був фельдшерсько-акушерський пункт. Так як і населення вийшло, все це було переведено в амбулаторію, це коли вже є лікар. Воно відповідно воно мале, достатньо мале. І за цей час воно вже віджило себе. Стіни відійшли, ну, присадка фундамента, відповідно, стіни пішли. І так же задня стіна дуже виражено пішла. Там буквально вона дійшла на 5-6 сантиметрів. Щодня відвідують заклад 15-20 людей. На прийомі у лікаря сьогодні місцевий житель Григорій Хоменко. Чоловік прийшов, аби проконсультуватися щодо лікування суглобів. Поки ми ще тут підлічуємо, потім доктор агітирують, треба поїхати кудись там. Рекомендують. Да, рекомендують ці саме радонові ванни прийняти. Григорій Хоменко будівництво нового закладу підтримує. Чоловік додає, головне не вигляд приміщення, а фаховість медиків. Медсестра Олена Манцик цю думку поділяє. Дадуть нове оснащення, будуть, мабуть, кращі умови, тому що все буде нове. Ну, я думаю, що і людям буде трошки зручніше, будуть туди приходити, і це буде в центрі. Нинішня амбулаторія – 40 квадратних метрів, нова має бути – 130. Там лікар Віктор Гапоненко сподівається, що знайдеться місце і для фізкабінету. Однак дещо із наявного обладнання заберуть і туди. Ваги візьмемо, холодильник заберемо, і шкаф, і кушетка нова. Кушетку теж заберемо. Мріють працівники амбулаторії про новеньке авто. Нині обслуговує пацієнтів на виїздах лікар з допомогою власного. Ольга Котляр, Олександр Кулик. Новини. Провідним спортсменам Черкас будуть виплачувати премії. Відповідне рішення ухвалив Черкаський міськвиконком. Тепер щомісяця вони будуть отримувати 2,5 мінімальних зарплати замість встановленої раніше фіксованої суми у 10 тисяч гривень. Таке рішення ухвалили у зв'язку із убезпеченням коштів від інфляції. Книжковий міні-фестиваль «Чечі Букфест» відбудеться 19 червня у Чигирині. Захід проведуть у межах мандрівного черкаського книжкового фестивалю. Про це організатори заходу повідомили у соцмережі Facebook. У межах міні-фесту відбудуться майстер-класи та зустрічі із письменниками. Охочі зможуть придбати книги провідних українських видавництв. Вхід вільний. І на цьому у мене все. Більше інформації о 17 годині. Гарного дня і дякую, що з нами.